Шановні українські родини, доброго вечора. У вирі політичних подій і політичної боротьби я би зараз хотів поговорити про боротьбу за країну і боротьбу за наше майбутнє. Що ми в стані досягнути в 2016 році і що нам всім потрібно робити? Я розділю наших 10 хвилин на декілька блоків. Розпочну з економічного блоку. Світ зіткнувся з новими економічними викликами. Падіння цін на нафту спровокувало падіння промислового виробництва в найбільших економіках світу. В першу чергу це Китай. І це, звичайно, має вплив на європейську і американську економіку. Україна є частиною глобальної економіки. І тому нам треба самим шукати виходи з цієї складної ситуації. В першу чергу економічна стабільність – це цінова стабільність. Це коли ціни не зростають галопуючими темпами. Минулого року ми зіткнулися з цією проблемою і темпи росту інфляції були практично 45%. На цей рік ми повинні подолати галопуючу інфляцію. Ми поставили цільовий показник – 12% інфляції в 2016 році. Чи здатні ми цього досягти? Так, якщо ми далі будемо проводити економічні реформи, і якщо Україна буде залишатися в програмі з Міжнародним валютним фондом. І для цього необхідно розуміння всіх політичних сил, партій, президента країни, уряду, і наша єдність в тому, щоб іти по цьому шляху реформ. Окрім того, нам потрібно запустити українську економіку. А для цього необхідний ресурс. Де взяти ресурс? В першу чергу, це внутрішні джерела. Внутрішні джерела з банківського сектору. Ми провели дискусію з українськими банками і Національним банком. Що потрібно малому і середньому бізнесу? Довгі і дешеві кредити. А для цього стабільність банківської системи є запорукою. І я знову повертаюся до нашої співпраці як з Міжнародним валютним фондом, так і з Світовим банком, так і іншими міжнародними фінансовими організаціями. Це дає нам додаткову подушку для економічної стабільності. Окрім внутрішніх інвестицій, країні потрібні зовнішні інвестиції. Для зовнішніх інвестицій є найшвидший механізм їх залучення. Це чесна і прозора приватизація об'єктів державної власності. Це в тому числі і шлях подолання корупції в державних компаніях. Тому цього року ми зобов'язані розпочати масштабну, прозору і чесну приватизацію. І сподіваюся, що тут у нас з парламентом є повне порозуміння в необхідності того, щоб інвестор прийшов в українські компанії, дав сюди гроші, створив нові робочі місця і залучив безпосередньо інвестиції. Третє – це бізнес-клімат і бізнес-середовище. З чим стикається кожен підприємець? Що таке для підприємця корупція? Це митниця і це податкова інспекція. Завдання номер один для українського уряду – це наведення ладу в Українській державній фіскальній службі та на українській митниці. На останньому засіданні уряду Міністерство фінансів оголосило про широкомасштабну реформу Державної фіскальної служби та митниці. Чотири митниці будуть передані в управління іноземним компаніям для того, щоб ми побачили, як це працює в західних країнах, для того, щоб ми залучили найкращий іноземний досвід і продемонстрували всім іншим митницям високі стандарти і зразки, як обслуговувати український бізнес і як не брати хабарі. Нам необхідно завершити податкову реформу. І перший крок зроблений. Ми зменшили вдвічі один з найбільших податків на бізнес, чим є податок на заробітну платню. Проте податкова реформа – це не просто зміна ставок оподаткування. Це в першу чергу зміна системи адміністрування податків, спрощення сплати податків і прибрання низки бюрократичних функцій, які провокують тільки корупцію по відношенню до платників податків. І тут уряд і парламент повинен мати одну єдину платформу податкової реформи. І сподіваюся, що парламент підтримує той податковий кодекс, який внесений Кабінетом міністрів України. Дерегуляція. Дерегуляція проводиться протягом останніх 2 років. Зроблено багато, але недостатньо. І тому крок за кроком ми повинні далі рухатись по зменшенню функцій держави і по спрощенню будь-яких реєстраційних, ліцензійних і інших функцій, які держава надавала, і в тому числі по спрощенню безпосередньо життя для кожного підприємця в країні. Я окремо хочу зупинитись на підприємствах державної форми власності. Чому необхідні нові підходи в призначенні керівників державних компаній? І як це стосується життя кожного українця? Начебто державні компанії не мають відношення безпосередньо до соціальних стандартів чи до заробітної платні кожного українця. Але це не так. Якщо ми продовжимо роботу
по призначенню незалежних керівників найбільших державних компаній, а їх є 50, незалежних від політиків, незалежних від уряду і незалежних від будь-яких бізнес-інтересів, це дасть можливість покращити фінансові результати цих компаній. За результатами року кожна компанія перераховує дивіденди до державного бюджету країни. Ці дивіденди йдуть до бюджету, і бюджет здатний збільшити соціальні стандарти, виплати вчителям, лікарям, фінансування об'єктів інфраструктури. Тобто бюджет здатний таким чином фінансувати потреби кожного громадянина країни. Тому масштабні зміни в керівництві державних компаній, деполітизація діяльності державних компаній і запровадження одного принципу функціонування державних компаній, принципу економічної ефективності, який базується на незалежності директорів, це те, що проголошено урядом, і це те, що робиться, як, наприклад, зроблено в державній компанії Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України», яка ще рік тому мала збитки 10 мільярдів доларів, а в цьому році вона вже буде прибутковою. Економіка може розвиватись тільки тоді, а країна може мати статус демократичної за однієї обставини. Чесна і незалежна судова влада. І некорумпована судова влада. Ми зробили перший крок, проголосувавши за зміни до Конституції України, які потребують затвердження в другому читанні. Що означають ці зміни? Ці зміни означають те, що українські судді, всі українські судді, повинні пройти процес чесної переатестації. Ті судді, які мають будь-які корупційні звинувачення, чи ті судді, які виносили неправосудні рішення, повинні покинути суддівський корпус назавжди. А на їхнє місце повинні прийти чесні, молоді, фахові юристи, які в суддівських мантіях будуть судити іменем України і іменем української справедливості. Саме задля цього до другого читання повинні бути внесені до парламенту новий закон про судоустрій та новий закон про статус суддів. І таким чином нова українська судова система забезпечить захист прав і свобод людини і громадянина, забезпечить захист бізнесу і підприємництва і забезпечить основу демократії – це чесний і справедливий суд. Соціальна справедливість є також основою європейського демократичного суспільства. Так, ми вчасно платимо заробітні платні і пенсії. Так, минулого року ми підвищили їх на 13 і 19% відповідно. Так, в цьому році ми підвищимо соціальні стандарти на 12%. Але проблема України – це бідність і приховане безробіття. Саме тому нам необхідно створювати робочі місця і проводити пенсійну реформу. Бідність і корупція – взаємопов'язані речі. Жорстка і безкомпромісна боротьба з корупцією на всіх щаблях державної влади. Це спільне завдання президента, уряду, парламенту і всього відповідального політичного класу країни. А тепер про відповідальність українського політичного класу. Мене не обходять чвари і дріб'язкова боротьба українських політиків за владу. Ми повинні всі боротись за Україну і кожного українця. Уряд України оголосив принципи нової і чесної української політики, які підтримані країнами Великої Сімки і нашими західними партнерами. Переконаний, що на цих же принципах стоїть президент України та відповідальні політики в українському парламенті. Нам необхідна єдність. Єдність на шляху реформ. Єдність в забезпеченні соціальної справедливості. Єдність в судовій реформі. Єдність необхідності, щоб Україна насправді стала членом Європейського Союзу і НАТО. Єдність в наших цілях, принципах і цінностях. І якщо ми єдині, ми тоді непереможні.